Сталася смертельна аварія. Водій в'їхав у дерево. Юна запоріжанка вигулювала півня на дитячому майданчику. Про все це далі коротко. Збили пішохода. Днями до Кам'янсько-Дніпровського відділення поліції надійшло повідомлення про смертельне ДТП в селі Дніпровка. Водій «Опелю» 98-го року народження скоїв наїзд на чоловіка, що раптово вибіг на проїжджу частину. Від отриманих травм пішохід 77-го року народження загинув на місці. Відкрито кримінальне провадження. Ще одна серйозна аварія сталася у Бердянську. Як повідомляє сайт про Бердянськ, водій автомобілю «Део» на великій швидкості виїхав на узбіччя, де врізався у дерево. Чоловік отримав значні тілесні травми і його забрала швидка допомога. Автівка ж внаслідок аварії вщент зім'ялася. Дивний вихованець. Ось таке відео очевидці зняли в одному із дитячих майданчиків у Хортицькому районі Запоріжжя. На цих кадрах видно, як маленька дівчинка вигулює на поводку півня. Звісно, незвичайна домашня тварина викликала чималий інтерес в оточуючих.